picture for that picture. Ah. Це друга частина відео з гонки Grand Fondo Ukraine, яка проходила у Львівській області. Якщо пропустили першу, перегляньте, там також цікаве відео, посилання також буде в описі. Я показувала, як я добиралася, дорогу та підготовку. В цьому відео вже буде сама гонка, також враження про неї, і в кінці я зробила невеличку вставку, як я добираюся додому. На відео накладено телеметрію, тож можна буде бачити швидкість, набір висоти, градієнти підйомів, дистанцію, пульс, каденс та потужність. Стартувала і спочатку я їхала у жіночій групі. Дівчата стартували окремо від чоловіків десь через 5 хвилин, але потім на одному з підйомів я відпала і далі вже їхала в своєму темпі. Погода також була дуже різна: дощ, сонце, вітер, перепад температур. До речі, температура буде також на відео. Добре, не буду тут багато говорити, краще дивіться, як все було. Я намагалася зробити все можливе зі звуком на відео, щоб і мене було чути, і вам звук, вітер не різав у вуха. Але якщо на вашому девайсі буде прям дуже шумно, просто давайте менше звуку, а я продублюю свої коментарі також текстом на відео. Ви пам'ятаєте, що ви їдете в другій групі. Вам, якщо ви доженете хлопців, а ви точно якихось хлопців доженете, не можна сідати на колесо. Бережіть себе знову ж таки, бережіть тих, хто поруч вас. 3, 2, 1, старт! Відкрито! Це старт є.
забула перед стартом з'їсти гель. Тому їм зараз я їду остання. Взагалі так не треба робити. Тому що якась горка, я знаю, що я позаду відпаду. Тому треба буде виходити десь вперед. Раздача пошла. Все, пошла. На ножки. Оп. Валя, ти у нас такий шикарний коментатор. Це Євроспорт. Я нікого не знаю. Це хорошо. Я в останній момент я во всіх спортсменах. Вони навіть мама така. Притиснули! Давай.
Ай-яй-яй. Все, я відпала нафіг. 32 кілометр. З мінусів відпала, з плюсів тепер я бачу, яка навколо краса. Ну нічого, залишається 90 кілометрів соло. 90 кілометрів і 1200 на Бороші. Так, наздоганяю Альону. Зараз нею разом поїдемо. Що? Так. Так нечесно. Я часто всегда видно, хлопці Да-да, це я теж помітила.
нічого, зараз ми його обгонимо. Зараз він здується. Ні, того буде тільки дощ. Я просто сподіваюся, що якщо його не було в 11, то його більше не буде. Ні, ну там вертолет. Мене пахнуло. Десь третій день. Покупати, що буде дощ. Ага. Ні, ну тут уже так темно. Це вже буде спуск. Ну саме така, здається, жорстка. Це в кінці. А десь ці каната, вони намалювали на там асфальт. А, А той підйом, що 4 космос, там буде просто пішов на напис BFCC. До початку. ага. Ага. Я там розповідала, початок буде називати, що він типу легенький, типу, що не треба лимати. Він буде дуже затяжний. Це він 4 ще таке. Ага, бачу, так. Я вже, мабуть, на краях їду. Ще трошки. Ще 3 кілометри. Здається, в мене скоро ноги заб'ються. Все, що ви будете чути сьогодні на відео, це як я хекаю. Тут вже більш-менш такий пологий. 5%. Так, у мене шия кріплена для камери. Треба його зняти. Зараз я вам покажу свій мега-батончик. Дивіться. Не можу відкрити батончик. Бля. Бля, ніфіга собі. Як гарно. Це капець. Відео, мабуть,
Не буду передавати. Але тут така горка. Так, не рветься. Вже назад їдуть. Я в афігі. Ми ж навіть половину не приїхали. Чоловіки вже назад. Ого. Молодці. Так, 1/3 дороги є. Я не знаю, можливо тут попадають каплі і камера замилена буде, але вже як є. Я ще забула взяти рукавички, бо знала, що буде дощ і буде слизьке кермо. Чи це вже розверталися ті, хто їхав 90, хоча ні. Можливо, моя помилка в тому, що я тоді відпала, що я просто не встала на ноги. Якби трошки встала, підкрутила, ще був би шанс нас догнати або їхати в групі. Бляха, в мене павербанк. Головне, щоб я не намок. Подув вітер, стало холодно. Там небагато. Добре. Сподіваюся, що це все. Ізотонік ще ніколи не був таким смачним. Я тільки їду і думаю, боже, як тут гарно.
колюче. Буде колюче. А! Ось їде. Літери 120. Значить, то було літери 90. Ставок, на якому я буду в кілометрі, коли будуть лідери жінок. Ну, дівчата молодці. Вони дуже добре їдуть. У мене вже 50 кілометрів. Ще 10 і розворот назад. Ну, доволі швидко. Якщо я вкладусь до 5 годин, буде дуже добре. А нагородження писали, що в 15:30. Тобто за такий час очікуються лідери жінки. У мене вже в першій флязі закінчується вода. Потрібно розтягнути, щоб друга фляга залишилась на зворотній маршрут. Це просто нереально. Привітик. І так, на 32-му кілометрі я відпала від жіночої групи. Як мені тепер переключуть? Ой, блядь. Не в ту сторону. Я відпала від жіночої групи. І все, їду сама. Пока.
вже десь, мабуть, мають їхати дівчата. Якщо в мене який кілометр. А 53-й, ну можливо так. Скоро будуть. Вуха закладаю. Вау, яка краса. Все, що ви будете чути в відео, ви чуєте. Це вау, як я хекаю. Перші дівчата. Там просто темінь над горою. Так, дівчата теж так стягнулися. Ще одна горка. 3 кілометри. Це якраз горка перед розгоном. Прямо в одну пару. Майже 900 метрів підйому. Хоча б радує те, що назад буде менше горок. Ебаный дождь! А мене вже спину зводить. Ну що, погнали назад, 1000 метрів нагору є. Назад має бути 600. Ой, бляха! Слухайте, як холодно спускатися.
Так, чи можна не йти ще знову горки? Зрозуміло, що там, де коли туди ми піднімалися, назад спускаємося навпаки. Ні, назад якось легше. Горки вилітаються. Поки що. Я місяць не буду кататися на велику, хватить. Набрала стільки високопідйому, як я, мабуть, за місяць не набираю. Так, заїхали в Турку, значить ще 45 кілометрів назад. Тут зараз наче
більш-менш рівна буде. І великий підйом буде там, де був серпантин. Так, що там велопок показує? Так, показує, що той великий підйом. І все. А можеш подивитися там по результатам? Я остання їду. 15-20 кілометрів. Так, починається підйом серпантиновий. Це саме складне. На початок підйому у цьому закріпленні так схватила сюди. Я думала, що мені потрібно буде зупинитися. Але потім я перенесла навантаження іншого боку. І трохи пропустила. Так, вже 1400 метрів підйому. прощаюся з сім'єю. Я вже навіть на спусках не сідаю в аеропозицію. Але просто зайвий раз не хочу робити ніяких зайвих тілодвіжень. Забула, як українське це слово.
Юля, Я коштувала, мене не будь ласка, будь ласка. Нічого, мені ще так показуєш, що там 100 метрів підйому має бути. Немає сил стати на ноги і починає боліти поясниця. Поперек. Все, нарешті. Це вже фінішний підйом. Все, фініш. Можна вбирати. Коли я їхала з дівчатами у групі, все було дуже зібрано, спокійно. Ніхто не пихається, не витискає, показують ями або нерівності. Коли їдеш у групі, це, звісно, легше по силах. Моєю основною задачею було якомога довше всидіти в групі. Але дівчата сильні, і я розуміла, що рано чи пізно я все одно на підйомі випаду. І мені самій було цікаво, наскільки довго я зможу протриматися в групі саме на такому гористому рельєфі. І я побачила і зробила висновки. І для наступного разу я буду бачити, над чим краще попрацювати і як краще їхати в групі, але це не точно. Але коли я вже відстала, то нарешті змогла дивитися не тільки на колесо попереду, а й роздивлятися навколо. І ті ландшафти, гори, вони просто неймовірні. Хотілося це все роздивлятися і їхати ще далі вгору. Це дуже допомагало крутити і не скисати. Також мотивувало їхати вгору та думка, що після підйому буде спуск, і це кайф. Я розганяла такі швидкості, які майже не розганяю в Києві. Загалом моя максималка на велосипеді була 60 км на годину. Тут же я зробила 66. Я дуже задоволена, що я поїхала. По організації не було ніяких питань. Я зареєструвалася, приїхала, отримала номерок, проїхала гонку, отримала медальку, поїхала додому. Все чітко. По трасі перед нами їхали маршали або поліція. Інші учасники дорожнього руху з'їжджали на обочину, зупинялися, пропускали нас. І також дуже обережно всі обганяли велосипедистів. Асфальт був, можна сказати, ідеальний. Було до 10 ям, але вони були видимі і легко об'їжджалися. Також були підстопи, де можна було набрати води. І на трасі за учасниками їхала швидка на всякий випадок. І згадала момент, про який я хотіла сказати, такий трошки негативний особисто для мене. Про те, що було нагородження чоловіків та жінок в абсолюті перші 3 місця. І далі після цього окремо нагородили чоловіків в категоріях. Я, звісно, нічого не маю проти, але чому і жінок не нагородили окремо в категоріях? Хоча нас було достатньо. І хоча й не посіла ніякого призового місця, мені просто було прикро за інших дівчат, і я також бачила обурення інших дівчат. Ми їхали таку саму дистанцію, такий самий маршрут, нічого відмінного не було. І ми докладаємо більше зусиль, але для жінок не було нагородження.
Це в мене чисто з відчуття справедливості. А так все було супер. Я ставила собі ціль проїхати дистанцію до 5 годин, і ось такий загальний результат у мене вийшов. Я приїхала 13-та серед жінок, і своїм результатом я задоволена. І також я хочу підрахувати, скільки коштувало поїхати на гонку в інше місто, бо це у мене вперше такий досвід. До цього я все катала в Києві, і особливих витрат у мене не було. Реєстрація коштувала 925 гривень. На дорогу на заряджання пішло 3900, і це при тому, що в готелі я заряджалася безкоштовно, тому дорога до гонки з готелю, назад в готель і зі Львову до Рівного мені була безкоштовна. Житло обійшлося в 2000 гривень, на їжу пішло 850 гривень, плюс гелі-батончики 250 гривень, і всього вийшло 7925 гривень. Це немало, як для одного разу просто покататися на велосипеді, і небагато. Я думала, що обійдеться десь до 10 тисяч, але за рахунок того, що я безкоштовно заряджалася, і плюс були включені сніданки у вартість готелю, у мене вийшло зекономити. Пишіть в коментарях, як вам Гран-Фондо, якщо ви самі їхали цю гонку, поділіться вашими враженнями. Якщо у вас є питання до будь-чого з цього відео, також пишіть. Коротше, пишіть все, що ви хочете, навіть хейтерські коменти також пишіть. Я вам дякую за перегляд, за лайк, і далі буде трошки моментів з моєї поїздки додому. Так, настав ще один новий день. Я вже сьогодні їду додому. Виїхала з готеля і їду в Самбір. Там я буду забирати ще одну дівчину. І будемо разом з нею їхати до Рівного. Підвезу з велосипедом. І далі вже на Київ. Поїздка додому буде в дуже швидкому форматі, тому що зараз уже 18 година, я лише у Рівному. Стою на зарядці, не знаю, скільки я ще тут буду стояти, але до Києва мені ще їхати мінімум 4 години. Я не буду встигати нічого знімати, я просто буду їхати. Була дуже завантажена траса, потім перед Рівнем була аварія. Дуже довга тянучка, тому ми її об'їжджали по такій дорозі, що я сподіваюся, що я диски не погнула. І я проїхала 357 кілометрів за 6,5 годин. Це дуже повільно, тому я тільки зараз у Рівному. Вдома буду аж дуже пізно. Зараз я стою вже на другій зарядці. Заряджаюся після Житомирської окружної, так як я швидко їхала з Рівного, щоб поскоріше добратися додому. То в мене знімало 1 кілометр за 2. Можна було спробувати дотягнути з Рівного і на одній зарядці, але я хочу встигнути додому до комендантської. Тому їду швидко, зараз швиденько заряджаюся. У мене вже 90% і буду їхати. Все, нарешті я вдома. 690 кілометрів і 10,5 годин в дорозі.